Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Новий погляд». Сьогодні традиційно у четвер о 20-й годині ми з вами спілкуємося у прямому ефірі. Телефони студії у вас на телеекранах, тож телефонуйте до нас, будемо раді спілкуватися з вами. А в студії у нас Руслан Марцинків, голова Івано-Франківської територіальної громади, а також перша заступниця голови Вікторія Сусанівна. Вітаю. Вітаємо, добрий вечір. Спасибі, що ви в цей час, після трудового тижня з нами, маємо можливість поговорити. Ну і відповідно, хотілося б, Руслан Романович, все-таки зачепити то питання, яке є дуже важливим, і хотілося, щоб взагалі ми його не зачіпали, це питання по ковіду. Яка ситуація в нас в області і, зокрема, в місті? Ситуація стабілізувалася, але воно так трошки скачками йде. Mm-hmm. З вчорашньої доби було плюс 145 випадків, хоча є позитив те, що в пологовому будинку лишилось тільки 20 пацієнтів. Якщо все буде добре, завтра, в принципі, останнього пацієнта випишемо з пологового будинку, і гінекологічне відділення звільнимо, буде надавати тільки центральна міська клінічна лікарня, міська клінічна лікарня номер 1. Гірше того, що вже карантин п'ятий тиждень, і ми бачимо, що вчора Міністерство охорони здоров'я прийняло рішення про те, що залишити Франківщину в червоній зоні. Це означає, що наступний тиждень знову ми в червоній зоні. Тобто це вже буде 6 тижнів. І це велика така соціальна напруга, яка вже є в місті щодо роботи підприємців малого і середнього бізнесу. Це відчувається. Ми маємо щодня люди, які протестують. Так. Щодня підприємці приходять, і місто не може, наприклад, ухвалити рішення дозволити працювати. Ми шукаємо якісь законні способи можливості працювати, але це дуже-дуже непросто без політичної волі обласної державної адміністрації, Кабінету міністрів. Тому ситуація дещо стабілізувалася і зменшилася, але соціальна ситуація, ну, якби зростає, той градус протистояння зростає. Дуже важливо все-таки дати дозволити підприємцям працювати, особливо в контексті наближення Великодніх свят. Тому що традиційно малий і середній бізнес виручку велику мав до Великодніх свят. Якщо це той запас, який дозволить там далі, скажімо, травень, от літній період часу пережити. Або навіть відновити те втрачене, що... Так, що і тому от дуже важливо зараз оці речі. Ми ще не бачимо, як буде уряд виплачувати 8 тисяч гривень, якому буде виплачувати, але, незважаючи ні на що, я не підтримую це рішення там держави про те, щоб перекласти знову черговий раз на органи місцевого самоврядування. Але є такі закиди, прямі закиди в сторону тих міських голів, які хотіли допомогти. Але ми прийняли по 2 тисячі гривень, вирішили виплатити. Mm-hmm. Не тому, що є заклики, тому що в мене багато інших претензій. Так? Претензії щодо ковідного фонду, чому вони йшли 5-6 фірмам, які там наближені до влади на ремонт доріг, де не створювалися великі робочі місця. Тому що коли кажуть, що от ми за рахунок цього ремонту доріг створюємо великі робочі місця, це неправда. Тому що оці дороги дуже мало є ручної праці, дуже багато саме неручної праці, коли техніку поставив і працює. Так? Навпаки, якщо б вони дали ці кошти в бізнес і особливо стимулювали ручну працю, там, де є велика кількість людей, це би набагато більший ефект дало. Але ми розуміємо, що кошти би повернулися до бюджету. Так? Але ми розуміємо, що це несправедливо по відношенню до органів місцевого самоврядування, яких забрали гроші. Інфраструктурну субвенцію забрали, так, і навіть про це не говорять, про відновлення інфраструктурної субвенції. Державний фонд регіонального розвитку, освітня субвенція, яка не дофінансовується, інші реверсні видатки. От нас сьогодні вилучають величезні так, кошти. Здавалося, навіщо вилучаєте? Залишіть це в місцевому самоврядуванні. Наприклад, чи більше ми маємо податок на доходи фізичних осіб, тим більше, реверс вилучають. Тобто для чого нам стимулювати, якщо у нас вилучають гроші? Тобто, якби нерозумна логіка. Навпаки, треба було стимулювати органи місцевого самоврядування. Чим більше ти створив робочих місць, тим більше коштів, тим більше тобі залишається. Так. Так? А так, натомість, чим більше ПДФО, тим більше держава вилучає. Такі демотиваційні речі, які не повинні бути. З органів місцевого самоврядування. Я не кажу, що вже купа місцевих податків, які ми не можемо адмініструвати. От не хоче влада віддавати
місцеві податки в руки фінансових управлінь. Так? От ми зверталися неодноразово, щоб дати нам можливість адмініструвати. Ми краще будемо адмініструвати податки, ніж це податково. Ми краще знаємо на місцях, в кого по-перше, можна знаємо, по-друге, у нас краща мотивація, тому що це наші податки, і ми будемо контролювати речі. Не хоче влада це відпускати. Ми розуміємо, не маючи на місцях податкової, які скорочують, тобто тому, ці органи. Тому такі, ну, проблеми. Цей рік завдання вижити. Тобто, от ми вже бачимо. Тому що цей карантин з цією темпом вакцинації, вибачте, ну, як зараз я назву цифру, ну, щоб ви, це не тому, що ми не можемо цю цифру вакцинувати, більше вакцинувати, але, наприклад, ми вакцинували всього-навсього Франківську 2577 осіб. Угу. Якщо ми такими темпами будемо вакцинуватися, то ми до 2048 року провакцинуємо Івано-Франківців. Тобто це, умовно кажучи, якщо такий темп вакцинації, та, це офіційні дані. І ми не того, що ми не можемо вакцинувати. Тобто ми готові організувати, просто вакцини немає, якою ми можемо вакцинувати мешканців. І самим закупити неможливо, тому що це програма тільки державна. Так. Ну, це тільки державна програма, і ми розуміємо, що тут держава жорстко контролює. Я вже не кажу, я говорю з одним з послів, не буду називати, тому що йому може бути непереливки. Та? Mm-hmm. Він каже, що та ми вже давно домовилися в одній з країн розвинутих про закупівлю вакцини. Але, каже, передали всі контакти, готові поставляти. І каже, вже другий місяць, як угоду не можуть заключити на поставку. Та? Ну, це до того, які в нас сьогодні професійно працюють. А вакцинація – це метод, щоб ми вийшли в нормальну роботу, так? Щоб ми нормально працювали, люди були безпечні. Я не кажу, що вона на 100% є ефективною, ну, але все-таки, ну, чомусь світ пішов цим методом. Так, вакцинують масово, і це один з методів, як, ну, борються з ковідом і відповідно переходять на нормальне життя і економічне життя. Для нас дуже важливо, не зважаючи ні на що, я розумію, що навіть нашу програму може більше дивитися старше покоління. Так? Люди там золотого віку, чи ті, які працюють, наприклад, у сфері освіти, там, бюджетники, умовно кажучи, бюджетники. І здається, що все ідеально. Та зарплата платиться, умовно кажучи, і все добре. Та? І мене це не стосується. Але насправді може настати час, коли цих грошей не вистачить і бюджетникам для виплати. Сьогодні, так, це з бізнесу, сьогодні натужно воно йде. Сьогодні воно досить. І, знаєте, люди у відчаї, я їх розумію. От приходять люди, і, можливо, емоції, це, але я розумію людей, які не працюють уже п'ятий тиждень. Я не можу зрозуміти тільки одного, чому державна влада, оце я десь не дарма зачепив це таке іронічне висловлювання, іронічні щодо, от захотіли міські голови допомагати, давайте ми скинемо все на міських голів. Ну навіщо такі речі робити, коли це в одній країні? Ну, навпаки, сісти за круглий стіл, домовитися, знайти компроміси. Ми з цієї сторони, ви з цієї сторони. Тобто знайти якісь методи, щоб вийти з цієї ситуації. А тут якийсь такий пін-понг. От постійно хтось комусь що хоче доказати. Це має бути професійна влада. Тобто вона не є професійною, і вона не є, ну, скажімо, далекоглядною. Далекоглядною, тобто вона займається такими речами. Тобто насправді сьогодні, ну, але з другого боку, ми самі винні, ми самі їх приводимо до влади, та? Тобто так. Ми за них голосуємо через якісь такі речі, і потім розчаровуємося, зачаровуємося, тому в цьому є проблема. Але сьогодні насправді дуже мало професійності у прийнятті рішень влади. І дуже важливо, що я не говорю, що це мають бути там старі люди. Мають бути нові люди, але вони мають бути професійні зі школою певною. Тобто, які прийшли з досвідом і відповідними якимись фахом речами. Тому от ми маємо таку ситуацію у всіх сферах. Чи подолані зараз, знову ж таки, питання. От я сьогодні спілкувався з військовими, у мене є друзі там на передовій, та, з якими зізвонювався. Ну, ми ж фактично за 2 роки вертаємося помаленьку до того, що було в 2014 році по армії. Та. Ніби тоді в нас був підйом, все, ми в то вкладали кошти, там, держава більше грошей. Військовий став. Збір, тобто кошти пішли на якесь технічне оснащення. Тобто зараз іде, ну, загострення ситуації. Дай Боже, щоб воно не завершилося більш жорстким загостренням.
Бо ми вже тепер Боже, щоб це були тільки якісь там м'язами своїми. Ми тепер попадаємо в геополітику, знаєте, таку велику. Та і ми всі думаємо, що там американці не дозволять, чи там інші. Ну маленький факт перемовин без України. Це щось означає. Тобто, щоб ви розуміли, навіть така потужна країна, як Америка, не буде втручатися в такі справи для них. Ми там, вибачте, одна область туди, для них це не є принципова така річ, яка стосується. Так, вони будуть докладати зусиллі, це наш геополітичний союзник, але ніхто за нас не буде зберігати нашу країну. І коли сьогодні знов деморалізована армія, коли сьогодні ми маємо плюс того економічні негаразди проблеми, крім того, у нас розгул олігархії, який є в нашому суспільстві. От тому завдання на цей рік, ну, це вижити і рухатися, розвиватися хоча б частково. Всупереч цьому, тобто всупереч цьому треба робити там певні роботи. І нехай там ті, хто нас критикують, да, ми кредитуємося і будемо кредитуватися, тому що сьогодні грошей знайти не так. Стане Романович, але біда все в тому, що от притомні люди це розуміють. Люди, які можуть проаналізувати, люди, які щось читають, люди, які слухають, які роблять якусь аналітику, але в більшості людей або ж, можливо, їм не цікаво, або вони стали байдужими, або їм просто вже набридло такі події, які відбуваються в країні. Тобто вони не бачать про якогось світла в тому тунелі. І тому, мабуть, важливо спілкування, можливо, донести оцю правду цих от моментів розвитку і міста. Пані Вікторія, хочу вас запитати. Дивіться, оці 8 тисяч, які з держбюджету, можливо, будуть надані, яким чином, яким... Ми вже мали щось подібне, що щось виділялося, але ну, не всі це отримали. Були якісь відповідні галузеві виділення коштів, мається на увазі, для якихось там підприємців. Ну, тобто це не так, що от всі будуть мати якусь допомогу. Чи можливо, я неправильно говорю? Ні, ви правильно це говорите, пан Андрій, тому що того року, як ви вже зауважили, дійсно була така ініціатива. В кінці року, якщо ви пам'ятаєте, так само була ініціатива по виплаті 8 тисяч. Так. Звичайно, що органи місцевого самоврядування не залучали, тому що була дуже прекрасна норма, і ми так само не розуміємо, чому вона не приймається цього року. Угу. Були внесені зміни до бюджетного кодексу, до податкового кодексу, перепрошую, яким дозволяли органам місцевого самоврядування встановлювати ставки, незважаючи на громадські слухання і на регуляторні акти. Тобто, якщо ми, наприклад, приймали в березні місяці сесію, що звільнити єдиний податок другої групи, бо встановити ставку на рівні 0%, то воно зразу вступало в дію і податково брали його в роботу. Таким чином ми того року зуміли допомогти бізнесу, бо так само не думали, що рік почнеться, ніби рік січень-лютий того року почався більш-менш нормально. З березня ви бачили, 16 березня. Тобто була якась така координація свого роду, так, правда? І хочу вам сказати, що воно десь нам більше підходило по встановленню податків, тому що ми розуміли, скільки нам не допоступить. І ота, як того року, я вже неодноразово це говорила, ми мали лише по єдиному податку 33 мільйони. Угу. Оце є половина суми від загальної суми поступлень. Чуть менше, як половина, 45%, наприклад. Цього року, не дивлячись на те, що зареєстрований законопроект 4571, він чомусь є в порядку денному, він чомусь не розглядається. Так, він чомусь не розглядається. Якраз цим законопроектом і була би продовжена та норма податкового кодексу. І нам з однієї сторони, ми як бюджет, ми як місто розуміємо, то, що нам не допоступило, воно легше переноситься, як то, що треба витягнути, наприклад, і дати живими грошима вже з того, що поступило. Хоча цього року ми теж вже маємо у першому кварталі критичну ситуацію. Станом на сьогодні ми не бачимо, по підсумках першого кварталу, 4% не бачимо по виконанню року. Це є дуже багато, це є 17 мільйонів. І крім того, 25 мільйонів ми вже якраз за цих 5 тижнів, ну і плюс то, що ми ще в січні були на карантині 2 тижні, пам'ятаєте, після різдвяних свят, це так само нам принесло, скажімо так, таку радість. Ні, це не економія, пане Андрій, це якраз втрата для бюджету вже 25 мільйонів. Тобто 17 не допоступило, і 25 мільйонів ми ще маємо так, якби втрат. Це той же самий єдиний податок, це то ж саме ПДФО, тому що не платять платники ПДФО, крім бюджетної сфери. І це якраз... Тому що не отримують зарплати. Так, це якраз то, що каже Руслан Романович, що якщо бюджетна сфера знає, що зарплата буде вчасно 15-го і 1-го числа, ну, то це дуже добре, але місто повинно ще утримувати інші сфери. І ми бачимо ситуацію із
ямковим ремонтом. Ми бачимо ситуацію з нашим електротрансом. Звичайно, що ми неодноразово зверталися за залученням наших кредитних коштів, тому що ми свої кредитні зобов'язання виконуємо вчасно. І бачимо, що завдяки співпраці з ЄБРР будується нова тролейбусна лінія. Відповідно, ми виконуємо зобов'язання, але так само надіємося на залучення якби кредитних коштів. І один з таких кредитних коштів – це є то, що сесія підтримала лізинг для наших комунальних підприємств, комунальна техніка. Ми вже якраз, ну зараз вже квітень ще подивимося по карантину, ми зараз не можемо зайти в цей лізинг, тому що теж десь ну, дивимося, що по бюджету перший квартал, але думаю, що вже… Але будь-яке кредитування чи лізинг – це розтермінування, так, це є шанс звичайно. Розтермінувати кошти. Це так, як в кожній сім'ї людина може собі розтермінувати маленькими так, дольками звичайно. Сплачувати. Ну і десь я відійшла вже від того питання, що ви задавали. Але цього року ми підтримуємо, як сказав Руслан Романович, цю ініціативу, не дивлячись на те, що не дуже від неї захоплені по 2000. Хочу сказати, що того року, якщо у нас в місті є 5,5 тисяч єдинщиків другої групи, бо перша група, ми знаємо, що звільнена до травня включно, тобто ми першу групу не чіпаємо, то по другій групі того року десь взяли 3 тисячі працівників. Ну, як вже Руслан Романович афішував, це десь бюджету міста треба буде вилучити 6 мільйонів. Це не дивлячись на якраз брак тих коштів, що голова перелічив, це і той же реверс, який в нас вилучають. По тій простій причині, що якщо би брали реверс не рік перед формуванням бюджету, а того року, так, він би зовсім інакше, тому що у нас вже 20-й рік був мінусовий, і відповідно цей реверс би не був такий великий. А беруть 19-й рік, який був плюс-мінус прибутковий, який був плюс-мінус дохідний. Але це теж незрозуміла тенденція. Вже пройшло все, тобто практично 2 роки проходить, і тоді так. Нараховується ну, реверс. Асоціація міст... Що ви тримаєте ті кошти на депозитах, щоб можна було потім їх віддати? Звичайно. І, але хочу так само зауважити, що вимоги до цих 8 тисяч, ну, відповідності до цих 2, вони будуть підпадати під програму «Дія». І повинен бути підприємець там зареєстрований, не мати боргів по сплаті єдиного соціального внеску, бути не створений 3 місяці тому назад, а мати… Не мати взагалі жодних так, мінусового звичайно. Сальду. Ні, так, звичайно, не мати більшу по найманих працівниках зарплату за 3 місяці 30 тисяч. Ну, і, звичайно, мати сплачену, бо він має бути застрахований. Це саме основне, щоб працівник платив ЄСВ. Ну, якщо ми бачимо, що ми в карантині, наприклад, там, ну, 2 місяці, грубо говоримо… Ну, так виглядає, то, що це так, нібито, так треба було зробити, щоб люди не отримали гроші? Ну, дивіться, ми не можемо зараз це сказати, бо ми ще чекаємо на постанову Кабміну. Закон України прийняли, але чекаємо на постанову Кабміну про визначення банку. Так, того але року... виглядає так, якщо людина не отримувала заробітну платню, не сплачувала ЄСВ і так далі, тобто дуже багато, він не підпадає. Так, дуже багато є таких зараз обмежень по цьому законодавству. Ну, ще раз наголошую, що в нас є ФОПів 5,5 тисяч, в середньому взяло 3 тисячі. Ну, ми розуміємо, що та друга половина чогось не змогла взяти, правильно? Так. Тобто взяла лише половина. Ну, але не дивлячись на це, наголошую, що зарплати виплачуються вчасно. Навіть ті доплати, які ми вже з ініціативи міського голови другий рік утримуємо в бюджеті і допомагаємо, це ті наші кухарі, це музичні керівники. Звичайно, що це тобто є наші витрати. Тобто те, що ми взяли на місцевий бюджет. Так, то, що ми взяли, пільги так само, от міський голова заакцентує увагу, наскільки ми багато виплачуємо пільг. І з ініціативи, дуже хороша ініціатива, це 75+, якраз цим мешканцям, які отримують мінімальну пенсію, крім того, ковідним хворим, які перехворіли, дуже підтримуємо. Крім того, ну, на жаль, є і смерті від ковіду, так само підтримуємо сім'ї. Ну, тобто, і крім того, ми не забуваємо про ті категорії, які ми мали. Це ті ж самі АТО хлопці, це ті ж самі онко і так далі, і так далі. Тобто, це плюсом ми просто ще додали до своїх, так би, пільг. Підскажіть, чи маємо телефонний дзвінок, якщо маємо, то... Є дзвінок. Давайте ми послухаємо нашого глядача, що вони нам скажуть. Доброго вечора, слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір вам. Ви на зв'язку, будь ласка, говоріть з нами. Доброго вечора вам. Я? Так, ви на Доброго зв'язку, вечора, будь ласка. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Мене чути? Так, чути вас. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановні слухачі, українці. Я би хотів сказати, що нам сьогодні, як ніколи, потрібна консолідація нашого суспільства, тому що наша нація стоїть сьогодні перед великими викликами. І, як сказав Руслан Романович, що зараз дійсно дуже серйозна ситуація на східному кордоні, що стоїть загроза зі сторони Російської Федерації щодо України,
ескалації конфлікту, м'яко кажучи, ми сьогодні повинні бути згуртовані і, вибачте, трошки хвилююся. Нічого, ви висловіть свою думку спокійно. Ми повинні разом дати відсіч. Прошу. Прошу, прошу, говоріть. Алло. Думка є слушна, очевидно. Дуже дякую за такі, дійсно правильні слова, тому що ми не завжди оцінюємо адекватну ситуацію, яка є. Знаєте, моє одне з найбільших хобі – це є книжки. Та в мене дуже хороша бібліотека, більше 1500 книжок. Я вчора якраз закінчив, я так по вечорах, коли хвилинка, читаю книжки, закінчив війну в В'єтнамі, американці як воювали. І від собі величезна нація. Я думаю, що американці нічим не гірші за Москву, за Росію, а армія набагато потужніша, ні навіть, чи в Москві. І незважаючи ні на що, не змогли В'єтнам перемогти, В'єтнам виграв. Та війну в Америці, війну в цього. Тому тут так, нам треба... вони там чудеса творили, в яких окопах вони були, тих, хто не... Тому треба вчитися, тому нічого не буває неможливого. Просто це все залежить від нашої згуртованості, від того, як ми хочемо добитися результату. Так як ми в 2014 році дійсно вперлися, волонтери всі, допомогти, щоб зупинити ворога. Але ворог сьогодні є посеред нас, тому тут треба про це теж говорити. І сьогодні тих сепаратистів достатньо велика кількість в Україні. І велика кількість тих людей, які є фактично тою п'ятою колоною. Але в нас ще, Руслан Романович, дозвольте скажу таку не дуже приємну річ, але в нас ще і фарисеїв дуже багато. І багато фарисеїв, багато таких інших процесів. Але я дякую за такі, дійсно, у нас дуже рідко такі, скажімо, так, дзвінки саме так, по такій темі. Тобто, як правило, це комуналка, але тут і ці речі теж тут, не варто. Тут варто задуматися над цими речами. Ми маємо два телефонні дзвінки. Давайте послухаємо наших глядачів. Доброго вечора. Ви на зв'язку. Будь ласка, спілкуйтеся з нами по телефону, тому що на телевізійних екранах. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, слухаємо. Пане Руслан, добрий вечір. Хотів спитати таке, дивіться, сьогодні йшов по Шевченка, я не знаю, чесно кажучи, чи може вже вас питали про це. Так. Напевне, кожного питали, так? Ні, кажіть. В цій програмі ні, попередньо. Тоді я вже всі спитаю. Йшов по Шевченка і от Дністер. Ви знаєте, в мене, я вам чесно кажу, я дивлюся весь час вас, дивлюся на всіх каналах. У мене таке враження, ви не договорюєте. Так не веде себе людина, яка дійсно переживає за єдиний будинок в місті, який має колону. Це так не переживає. Та там треба взяти і прямо, прямо проявити якийсь нагляд, твердість. І цей, а от так ходити, і так як ви, там ми комісію послали, ми так не ведуться люди. Тобто ви мер міста, ви маєте сказати, це єдиний будинок в місті, і слухайте Бойко. Знаєте, мені аж просто за нього стидно, людини. Я не знаю, як йому живеться зараз. В нього там такі люди вже проклинають в інтернеті, його дочку, його що. Знаєте, це просто смішно. Я би вже на його місці відступив від тих дурацьких цих колон. І вже би, дай до пісіна, як то кажуть. Ні, людина буде до кінця своє, його будуть до кінця обзивати. Я не знаю, це усрамся, нєдамся, як кажуть поляки. І ті, то так не робиться. Надавіть на нього, скажіть, чувак, підійди в сторону, дай людям єдиний будинок в місті, який має колони. Успокойся своїми магазинами, галереями, на той світ нічого не забереш. Вибачте, що так емоційно, але він дістав. Дякуємо. Ми маємо ще один телефонний дзвінок, давайте поговоримо. Доброго вечора, слухаємо вас. Ви на зв'язку, будь ласка, говоріть. Слухаємо вас. Ви на зв'язку, будь ласка, говоріть з нами. Добрий вечір вам. Алло. Так, ми чуємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, ми вас чуємо. Скажіть, будь ласка, ми зверталися на рахунок...
будь ласка, спілкуйтеся з нами по телефону. Не дивіться на затримку на телеприймачі. Незаконно влаштованої автомийки по Деповській 15. Угу. Угу. Ти пам'ятаєш? Угу. Угу. Ну, ми зрозуміли ваше питання. Дякуємо за те, що ви зателефонували. Ще маємо один дзвінок, перепрошую. Угу. Доброго вечора, будь ласка, говоріть з нами. Ви на зв'язку. Я вас прошу, будь ласка, ви як телефонуєте на телеканал, спілкуйтеся по телефону. Добре, ваш телеприймач трішки скрутіть. Добре? Таке запитання до пана Руслана. Прошу. Тільки щойно я дивився передачу, але... Так, ми чуємо вас. Я тільки щойно дивився по експресу передачу, виступав якраз Кошелинський, виступав Ахтаріон і Шевченко. Якраз про вибори в Івано-Дверняцькому виборчому окрузі. Там між ними серйозна перепалка виникла, навіть звинувачення взаємне. Наприклад, Кошелинський казав, що Шевченко казав, що члени ЧВК від Свободи фактично Шевченка, ну, цього Дерестюку, як то кажуть, прислуговують і тому подібне. У мене таке одне, і вас там звучало ваше ім'я. Я скажу, чому. Тому що всі вони не тільки Шевченка, а інші покладаються, що Свобода теж визнала, що Шевченко виграв. Зокрема, Руслан Марцінків в 2 годині ночі написав в Фейсбук, що дякуємо виборцям, але виграв Шевченко і тому подібне. Не треба було таке, вибачте за слово, так, я розумію, що у вас такий характер, такий дуже емоційний, але зразу ляпати. Бо зараз Кошелинський каже, що він не визнає, але ви кажете, як не визнаєте, що Марцінків ж визнав, саме перший сказав, що ми визнаємо, що Шевченко виграв. Деколи треба трошки подумати, пане Руслане, знаєте, я розумію, що ви любите зразу все скринько викладати, а зараз вони кажуть, а що ви Свободу не визнаєте? Якщо Марцинків сам сказав, що Шевченко виграв... Ну, ви зараз почуєте відповідь від Марцинківа, чи він це говорив, чи не говорив. Вибачте, за слово. Дякуємо, дякуємо. Ми не маємо більше дзвінків, так? Ще один дзвінок. Давайте ще послухаємо нашого глядача. Доброго вечора. Будь ласка, говоріть, ви на зв'язку. Добрий вечір вам. Шановні телеглядачі, спілкуйтеся з нами. Я попрошу операторів, будь ласка, пояснюйте людям, що вони спілкувалися по телефону. Коли я їх запрошую, немає. Ну, давайте будемо говорити, напевно, чи з останнього, чи з першого. Давайте з еспресо. Та? З еспресо. Ніколи я не казав і не визнавав, що ці вибори є чесні, демократичні, без фальсифікацій. Більше того, ми самі перші заявили, що тут був шалений підкуп виборців. Ми фіксували до 4-ї години по екзит-полу перемогу Руслана Кошелинського. Після 4-го масово в деяких населених пунктах зросла явка. Причому зросла там на відсотків 20-25, якщо постійно вона зростала. Ну, поступово, так як люди йшли, то тут раптом 20-25, і тоді по екзит-полу дійсно Шевченко і Верестюк виросли в рази, і Руслан дещо відірвався. А друге, то, що посилається пан Шевченко, мене, ну, якби не цікавить, так? Я можу сказати, яке їхало, таке і здибало, як в народі кажуть. Та? І зараз те, що відбувається в 87-му виборчому окрузі, воно засвідчує. Як одні купляли голоси, так і інші купляли голоси і фальсифікували. Єдине, що я можу сказати, по протоколах з мокрими печатками, дійсно там 158 голосів більше у Шевченка. Як нарахує окружна виборча комісія? Ну, вибачте, після цього фарсу, який зараз відбувається в надвірні, я не здивуюся будь-якому результату. Так. Якщо, ну, тобто і не секрет цьому. Єдине, що я звик, знаєте, бути чесним і говорити до кінця. Ну, тобто до ви тримали мокрі печатки на протоколах, протоколи, і ви могли порахувати. У мене є всі протоколи з мокрими печатками. І я ще раз кажу, я не підтримую ні одного, ні другого. Так? Я вважаю, що те, що творилося на 87-му виборчому окрузі, це тест, як будуть відбуватися президентські і парламентські вибори. Оце, що ви розуміли, те, що підкуп виборців і такий шалений, і те, що поліція буде отак закривати очі на виборчі, ну, і собі чорний потік, приїжджає автобус прямо на виборчій дільниці роздає гроші, прямо роздає. Тобто це буквально метрів 20. Ми приїжджаємо, фіксуємо цей факт, викликаємо поліцію. Поліція дуже довго не їде. Та потім приїжджає, замість того, щоб скласти протокол про підкуп виборців, вони кажуть, що все нормально. От він, люди давали цей бусик,
який їхав там з надвірної до чорного мотика, люди платили по 1000 гривень, а йому 500 гривень здачі давали. Тобто це, ну, тобто це реальні випадки. І поліція не фіксує ці факти, ми фіксуємо ці факти, передаємо правоохоронні органи, передаємо перед виборами, вибачте, 52 адреси, де було прописано по 50 чоловік. Тобто в населених пунктах прописано по 50 на одній адресі. І це поліція не бачить, тому це... Вони фізично не могли вміститися в тих квартирах, так? Тому це... Але, знову ж таки, я скажу, якщо взяти протоколи, кінцеві протоколи з мокрими печатками, то воно так і є. Очевидно, що будуть суди, пересуди, та, коли встановлять результати. Очевидно, що все так не буде. На мою думку, найкращим варіантом з цієї ганьби це були б перевибори та із дотриманням законодавства. Але я не вірю в це, тому що докладуться всі зусилля, щоб влада зробила підрахунок голосів. Знаєте, мені просто шкода людей, людей, членів комісії, так, голів комісії, які вже який черговий день, вони змушені бути в цьому фарсі. Чим винні ці люди? Але я черговий... Саме замінування виборчої дільниці вже щось означає. Але я черговий раз хочу подякувати всім тим виборцям, це 14,5 тисяч жителів 87-го виборчого округу, які віддали голоси за Руслана Кошулинського. І в 32 дільницях ми перемогли. Всі містечка великі, Надвірне, Богородчани, Солотвино, Тиніє, перемога була Руслана Кошулинського. Mm-hmm. Тобто всі такі більші населені пункти, Тисменичани, Кам'яна, ми всюди перемогли у великих таких mm-hmm. дільницях. І там явка нормальна. Тобто, там якраз явка така, відсотків там 27-30. Тобто та явка, яка була. Так, середня арифметична. Я не вірю, що в деяких селах 70% прийшло людей по цих виборах. 70% явка по деяких населених пунктах. І ми говоримо про фальсифікацію. І, знаєте, сьогодні там з якимись заявами кидати, що його там окружна виборча комісія тепер, ну якби цей. Ну вже в цій ситуації, яка є зараз, вже треба завершувати цей фарс. Так. А треба вже якось підрахувати ті голоси. І я тільки не розумію, чому один такий мандат сьогодні є надважливий, і такі ресурси були вкладені мільйони грошей вкладені для виборців. Це, мабуть, принциповість. Тому ми маємо таку ситуацію. По-друге, по Деповській, будь ласка. Так, по Деповській дійсно. Дякуємо за дзвінок. Була в нас мешканка Деповської. Всі ми знаємо, де знаходиться та мойка. За дорученням Руслана Романовича ми піднімали всі документи. Угу. Насправді там приватизована земля. Скажімо так, що є дозвола. Піднімали так само ми питання, ну, до кінця ще наш директор водоекотехпрому, що має надати документи, але так само, що ще в тих роках попередніх були надані дозвола на підключення. І єдине, що є, що ми склали припис, що так як збоку, ну, неправильно встановлена мала архітектурна форма, то десь ми винесемо її на демонтаж. Крім того, заявницею ще було прохання перенести зупинку транспорту, тому що там автобус якраз як виїжджає з Миру, зупиняється коло неї. То у нас вже запрацювала комісія по безпеці руху, вже два засідання було. На розгляді, так. Було попередніми засіданнями комісії, ми вже спілкувалися, ну, я особисто з начальником управління транспорту, то ми просто ту зупинку, знак самої зупинки перенесемо звідти. Угу. По народному дому, то хочу сказати, категорично проти цього, але я дію як посадова особа в межах закону. Та? І я щось дуже багато активістів не бачив, коли ми відстоювали ту ділянку біля озера. Та? Коли навпаки багато активістів типу, розказували, що це не треба робити і таке інше. Ми відстояли цю ділянку. І тут в законний спосіб відстоїмо. Є створена комісія, не я давав дозвіл на реконструкцію Дністра, а давали відповідні органи обласної державної адміністрації, Київський держбудконтроль. Тому сьогодні дуже важко, скажімо, протистояти деяким речам, які відбуваються. Але все-таки, ну, вважаю, що пан Мирослав Бойко, який є, ну, власником, і ми розуміємо, що причетний до цього готелю, ну, все-таки буде мудрішим і поступиться громаді, все-таки відступить оці колони. Сам готель це дуже добре для громади. Є певні зауваження, були по поверхах, там, ну, десь що підвищена поверховість, але колони, я вважаю, що можна було і потрібно лишити громаді. Це моя позиція.
Дякую. Чи маємо ми ще телефонні дзвінки? Бо щось ви мені нагадували, що хтось. Маємо два телефонні дзвінки. Давайте послухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, говоріть, ви на зв'язку. Добрий вечір вам. Доброго вечора, ви на зв'язку, шановні телеглядачі. Алло. Слухаємо вас. Слухаємо вас. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу задати запитання голові. Пане Руслане, дивіться, я проживаю на біля Золотої Ниви. Так. Прошу, говоріть. Ну, ви проживаєте біля Золотої Ниви. Далі. Ви пустили в 46-й маршрут комунальний. Супер. Ми вдячні вам. Угу. Говоріть, чому, бо я чому питання? Так, в чому питання? Спілкуйтеся по телефону з нами. Але подивіться, щоб ранком нам нема чим добратися до вокзалу. 41-й їде, маршрут їде від Каскаду, він вже повний, неможливо сісти. А хіба не можна його пустити з позитрона на вокзал, на Гаркуші, і так як він звідти йде спадщини, там все одно він зупиняється біля кроку. Ну, ми зрозуміли ваше питання. Скажіть, будь ласка, чи ще є запитання телеглядачів, чи ні? Є ще маємо один дзвінок. Доброго вечора, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, спілкуйтеся з нами по телефону. Добрий вечір вам. Ви на зв'язку, будь ласка, говоріть. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Вечора, чуєте мене? Алло? Так, чуємо. О, слава Богу. Слухайте, в мене таке цікаве зауваження є. Прошу. От цей коронавірус, це гарний стимул для того, щоб людей трошки в нас починала совість прокидатися. От відносно тих підприємців, от звідки взялася таке число 8 тисяч? От якщо їм зараз дати по 4200, то вони перестануть, наприклад, своїм працівникам розказувати, найманим. Ну, тобто платити 4200, так, а коли працівник буде казати, що так мало, а він йому не буде казати, то він шукає собі іншу роботу, так як вони це робили 30 років. Але питання навіть не в тому, пане голова. У мене таке питання на засипку. От дивіться, от ці підприємці, так, і інші люди. От дивіться, от голова Укрпошти має 2 мільйони, члени наглядових рад далі отримують мільйонні зарплати, так? І так далі, і так далі, і так далі. От ви, пане Андрій, добре сказали, бо я це знаю давно, це є нація пристосуванців і перешивальців. Чому ті категорії людей, які мали би піднімати такі питання, вони мовчать? Тобто, Рафат Чубаров, Джемільов, Сінцов, патріотичні партії і так далі, і так далі. І от ті, що колись працювали з Вячеславом Чорноволом, так? Чому ці люди сидять по норах і такі питання не піднімають, щоб припинити цей цирк, так? А дати цим скупічкам по 50 тисяч, по 20 тисяч зарплати. Відчули навіть в Англії, і королеві припинили фінансування. Не припинили там, а обмежили, так? От у чому правда. Ну вийшли би ті підприємці, сказали, так, зніміть їм зарплати. Чому цей Коболів далі отримує мільйонні зарплати? І так далі, і так далі, і так далі. От, пане Андрій, запросіть Сінцова і скажіть, чому ж ти, чоловіче, мовчиш? Тебе почують. Я до чогось це веду. Можливо, ми не з тих людей в нашій країні робимо героїв, розумієте? Можливо, ці люди не заслуговують на те, щоб їх називати героями, які себе такими вважають. От. Дякуємо. Дякуємо вас за вашу думку, вона є слушною. Ми маємо ще один телефонний дзвінок, тільки я попрошу операторів, будь ласка, поясніть, як люди мають спілкуватися. Дайте трошки більше звуку, можливо, люди не чують нас. Доброго вечора, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. І я хотів зразу сказати до ведучого. Знаєте, ви колись хоч раз попробуйте отак подзвонити, станьте на місце глядача. І позвоніть. Ви, от я своїм музикальним слухом єлі вас далеко чую. Тому не дивно, що людина, коли дзвонить, вона взагалі в трубці нічого не чує. Дівчата попереджують кожного, от я ось зараз дзвоню. Альтернатурі нічого не чути. Зовсім нічого. Дякую, що ви повідомили колись це, бо, відверто кажучи, так, я не знав про це. Прошу, будь ласка, говоріть. Ну, бачите, я вам тепер зробив відкриття, а тепер хотів би пані заступницю спитати, знаєте, як вона як по фінансах у нас в місті. От
Я хотів спитати, чи от як вон з її фахової точки зору, у нас стане грошей на ці всі такі проекти, от так там міст, от вулиці, от все, все. От мене цікавить, от чи закінчить Петрушевича отут біля мене і Коперника, чи воно так от розтягнеться знову на рік, на два. Може не стоїть починати щось нове. Давайте закінчимо все старе. Отак. Дякую. Дякуємо. Дякуємо за питання. Прошу, Руслан Романович. Ну, Коперніка активно працює. Це, я думаю, що, що нарешті воно буде завершено. Підрядник працює. Сьогодні навіть був там, бачив, що підрядник ну, досить вже непоганими темпами працює. Тому я думаю, що завершиться. Петрушевича ми не починали, поки так. Не завершимо Коперніка. Та щодо фінансів, коштів, звісно, що цього року прийдеться щось відмовитися. Але я вважаю, що пріоритетом це завершити озеро міське. Тобто це доріжки, мова йде про поліуретан і зробити той благоустрій центральної частини, тому що на озері дуже багато людей відпочиває. Якщо ви зараз підете субота, неділя, ви побачите тисячі людей, які є в парку і є біля озера. І я вважаю, що це було правильно, були допущені ряд помилок, але озеро буде завершене. Та частина вулиць, очевидно, прийдеться робити поточним ремонтом, не капітальним, більшість, та, але деякі дороги треба зробити капітально, тому що вони вже не мають можливості робити його поточним ремонтом, наприклад, як Січових Стрільців, чи от нещодавно ми на вулиці Любомира Гузара. Там вже не було просто що латати. Тобто просто треба робити ремонт капітальний і все. Просто, ми просто один шар зірвали і повністю закатали новий шар. І так будемо робити десь, зважаючи. Щодо моста, ну, ми маємо державні кошти, маємо десь якісь невеличкі запаси. Я вважаю, що це теж на часі питання і треба рухатися. Надіюсь, уже тендер відбудеться, кваліфікація відбулася, тобто допустили 3 фірми до зараз до тендеру. Ну, хто вже меншу ціну дасть, то вже буде здійснювати роботи. Маємо кошти для цього. Дуже багато питань слушних і непросто. І все-таки надіємося, що є обіцянка президента, є обіцянка прем'єр-міністра. Гроші будуть додаткові на міст, все-таки вони виконують. Як би не було важко, але минулого року, знаєте, з нас сміялися, з чого я звертаюся до президента, і про гроші на міст, а 60 мільйонів є на рахунку. Тобто це вже теж певний успіх та позитив, тобто це залучені кошти. Я вірю в те, що я не звертаюся до конкретної політичної сили. Я звертаюся для себе, до уряду України і до президента України. Та. Це щодо цього. Ну і ми багато залучаємо грантових програм. Сьогодні був звіт Палацу Потоцький, 2 гранти ми залучили, ці кошти залучені. От зараз дитяча лікарня, ми повністю 11 мільйонів гривень починаємо роботи щодо ремонту за грантові кошти. Тобто ми, ну, дитячі садочки, от буквально школи. Калинонька я був у освітній середі, чи там Гуцулочка. Троянда. Зараз Троянда активно на Галицькій 101 ремонтується. І ми поступово заклади. Але пані Вікторія скаже, тому що було адресовано питання до неї, чи витримаємо ми виплачувати ці допомоги, навіть по тих 2000, чи ще якісь допомоги, наскільки ще є ота прокладочка, чим будемо говорити, та подушка така, яка... Пан Андрій дуже слушно глядач запитав і десь так. Руслан Романович вже відповів про те, що ми не будемо і не намагаємося почати нові об'єкти. У нас є дійсно треба ряд таких об'єктів стратегічних, які нам треба дозавершити. Ну і десь доповнення якраз, що глядач запитував за вулицю Коперніка. Якщо би трошки були, ну, ми швидше почали у зв'язку з хворобами і підрядника, і, ну, скажімо так, що не могли вийти швидше з погодніми умовами на об'єкт, ми планували до Дня міста, так само, як бульвари. Так. От з'єднання бульварів ми плануємо дати проїзд до Дня міста. Ну, тобто ми собі ставимо це за ціль. Звичайно, ми розуміємо, що це буде накладно, але так само вулиця Коперніка, так само міжбудинковий проїзд Хіміків 15-17, так само цього року міський голова пообіцяв всім містянам про те, що ми садок на Хоткевича відкриємо, що осінь вже наші дошкільнятки туди пішли. Ну, тобто, розумієте, є такий ряд стратегічних об'єктів. Звичайно, що ми не починаємо ніякі нові, але навіть для того, щоб залучити якісь кошти, ми повинні мати проекти. І тому так само є доручення Руслана Романовичу профільним двом департаментам про те, щоб розробляти проекти.
Звичайно, ми виділяємо кошти, робимо проєкт, робимо експертизи і все ж таки будемо мати надію, що на наступний рік зміниться підхід до формування ДФРРу, фонду державної підтримки, і зміниться підхід до соцекономної субвенції про те, що ми зможемо щось залучити, тому що ви знаєте, що цього року, ну чи не знаєте, десь щоб глядачі розуміли, що всього-навсього лише попала добудова школи Чукалівка у ДФРР, та в державне фінансування. Всього-навсього один об'єкт з усієї громади. Того року лише один попав в стадіон Чернігівця, тобто ті, ну скажімо так, села, які вже до нас приєднані в рамках територіальної громади. На наступний рік, щоб щось подавати, ми повинні мати проекти. Повинні мати. І ми всі пам'ятаємо нашумівший тендер, коли ми мали певні домовленості з державним бюджетом по озелененню навколо стадіону «Рух». Відповідності тендер теж дороговартісний і хотілося б там щось робити. Але тендер не відбувся, ми відмінили, тому що немає державної підтримки. Просто наші люди ще й не розуміють, що таке тендер. Розумієте, що це відтягується в часі. Вони думають, що от є кошти, прийняли рішення і все. Але ми акцентували увагу, що це за рахунок державних коштів. Зараз Руслан Романович веде серйозні перемовини з нардепами про добудову садочка в Крихівцях. Угу. Так само велике село і так само там треба дитячі садочки. Теж ставимо амбітну ціль, щоб до 21-го року його завершити, розумієте. Ну, подоляночка, звичайно, буде легше, тому що того року ми вже меблі закупили, опалення проведено, лишився благоустрій, ремонтні роботи. Випадку, ви маєте можливість коригувати кошти і ті об'єкти, які були заплановані, вони будуть якісь мірі. Так, і хочу сказати, що, звичайно, коштів не вистачає. Ну, це є, напевне, питання не тільки міста Івано-Франківська, це є питання зараз всіх територіальних громад України. Коштів не вистачає, тому що все більше і більше повноважень дає. Але десь відрадно... Більше повноважень лягає на плечі органів місцевого самоврядування. Так, додається нам. Та. Відрадно те, що указом президента створена робоча група по напрацюванню по профтехнічній освіті. Відповідності ми маємо 2 тижні, вже сьогодні з асоціацією міст спілкувалися. Руслан Романович і голова асоціації Івано-Франківської області вже буде підписано листи про, скажімо так, якісь підтримку, реформування, напевно, підтримку, хоча б передачу комунальну власність. Маємо гуртожитки, за гуртожитки за світло 3 рази піднялася ціна, платить місто. Гуртожитки на балансі державного міста, бюджету, сошки, розумієте? Ну, такі є різні колізії, тому грошей, звичайно, ні на що не стане, я як фінансист це говорю, але є першочергові такі критично важливі речі, які треба утримувати. Ну, гуртожитки, ми мусимо платити за світло гуртожитків. Щоб ви собі розуміли, в 3 рази зросла ціна. Маємо так само на балансі дирекції замовника купа гуртожитків. Так само от уже зараз за 3 місяці ціна ну просто шалена. Тому, але виходимо з того, що маємо. І все ж таки місто живе, живий організм, тому треба рухатися. Ну, очевидно, що проблем є дуже багато, але тим не менше, якщо... Я одне питання не відповів по Золотій Ниві, по 46-му комунальному маршруту, тому що мешканка задавала питання. Мешканець, перепрошую. Ну, ми не можемо всі маршрути пустити через вокзал і через базар, тобто ви теж повинні це розуміти. І ми враховуємо те, що ми ще не такі багаті, щоб всі маршрути були комунальними. Так, ми поступово замінюємо приватні маршрути на комунальні. От буквально зараз спілкувався з ще 7 автобусів, приїжджаю до міста Івано-Франківська, які ми беремо в лізинг. Так? І це нам дозволить ще, там, ну, ще один маршрут так, запровадити. І для нас дуже важливо поступово витіснювати приватний транспорт і замінювати комунальний. Але ви повинні розуміти, що сьогодні ми несемо шалені збитки просто і за сидячих місць, і за оцих постійних карантинів. Ми просто доплачуємо комунальному підприємству, ну, щоб вони вижили, або так, піднімати ціну тарифу, і цей тариф буде там гривень 15. Тобто для того, щоб був клієнт, або дотувати. Ми сьогодні дотуємо, бо розуміємо ситуацію, яка є, і певні речі. Тому тут десь треба користуватися поки що тією маршрутною мережею, яка є. Руслан Романович, хочу сказати, що люди просто забули, як раніше було. Давайте будемо пам'ятати і помаленьку привикати. Буде добре, але з часом. Я розумію, що хочеться до вокзалу, але це перший маршрут дуже спеціально зроблений, щоб людина з позитрону добралася на Пасічну, тому що була проблема оцього швидкого добирання. Тому пустили через Вовчинецьку зразу поворот направо, щоб швидше оцей був. І кількість техніки не дозволяє робити це колесо. Всім здається, що там на вокзал заїхати, потім кільце, а корки, а особливо ранішні, вечірні часи. Сан Романович, можливо, є якесь анонсування, яке варто сьогодні сказати нашим глядачам, бо ми буквально маємо 1 хвилинку до завершення.
ефіру? Ну, якось такого, знаєте, немає, але хочеться просто попросити все-таки зараз непростий час, щоб ми один до одному допомагали. Зараз дуже важливо залишатися, знаєте, типу, людьми позитивною думкою, тому що і так негативу того вистачає, тому дуже важливо цей позитив. І на завершення ми завершили прийом заявок по бюджету участі. Маємо більше як 270 заявок. І буквально з 12 квітня розпочинається голосування. Будьте активні, з 12 квітня по 28 квітня можна проголосувати. Виборюйте перемогу за проекти бюджету участі. Панове, дякую. Дякую вам за те, що ви сьогодні з нами. Нагадую нашим глядачам, Руслан Марцинків, голова Івано-Франківської територіальної громади, сьогодні у нас в ефірі, а також перша заступниця Вікторія Сусаніна. Спасибі вам за вашу працю і будемо надіятися, що все у нас буде гаразд. Я думаю, ми переборемо все. На все добре. Спасибі.